Тепер я вас хочу бачити, бачити мої камери. Коття! Рука! Направо, заходи! Ходом! Раз! Два! Помало! Шапку маєте? Не маю, але там нас трьох ми ще. А чому не купить? А чому не купить собі шапку? Обуву і націоналістичний прапор. Я ще раз. Чи то є секрет конспірації? Та ні, місце для гостей ще раз. Тут на цім розділ був. Ну, національний ні, ми тут маємо національний. Михайло, а виходить зі мною. Михайло. Тут треба буде одним Дякую, має бути, де ми його дамо. Давай,
Я прошу хвилинку уваги. Я прошу національний прапор з України допереду до каплиці. Національний прапор з України просимо сюди до каплиці. Тут поправиш тебе. Вигати дуже зараз. Власником того прапора є УУШ Великобританії. Просимо його до перегляду. Мій наказ. Струнко! До правого. Рівняєш військові колони.
помолимся. Господи, помилуй. Спаси, помилуй, укорони нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи, помилуй. Я ту пречесну, преблагословенну, славну, владичицю нашу, Богородицю, і пресну Діву Марію з усіми, що ти упомянувши самі себе, і один одно, і все життя наше, Христу Богові, віддаємо. Тобі, Господи! Святого Духа.
землю вийшло віструва. Читання. Ті дні коли скінчилися дні п'ятдесятниці, всі апостоли були однодушно вкупі. І постав нагло з неба шум, неначе нісся бур'яний воду. І наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явилися їм розділені язики, немов вогнені. І осів на кожному з них. І сповнилися всі Духа Святого. І почали говорити різними мовами, так як Дух давав їм промовляти. І перебували в Єрусалимі юдеї, мужі благоговійні, з усякого народу, що під небом. І коли постав цей галас, зійшовся народ і збентежився, бо чули кожний з них, як вони говорять їхньою мовою. І дивувалися всі, чудувалися, кажучи один до одного, невже всі оті, що говорять, галилеяни, і як же ми чуємо кожний з нас свою власну мову, в якій ми родилися. Партяни і мідяни, єламіти і ті, що живуть у Месопотамії, юдеї Каппадокії, Понтії в Азії, у Фригії, Памфілії, в Єгипті, в сторонах Лівії, що біля Кирії, і прибулі римляни, і юдеї, прищельці, критяни і араби. Ми чуємо, як вони говорять нашими мовами про величні діла Божі. Алілуя, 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 алілуя. Читання.
великий день праздника стояв Ісус і зивав, кажучи, якщо хто жажде, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як це каже Писання, віки води живої потечуть з його нутра. А це сказав їм про духа, що його мали прийняти, віруючи в ім'я його, бо ще не був даний Дух Святий, бо Ісус ще не був прославлений. Багато з народу, почувши те слово, говорили, це є воістину пророк. Другі казали, це є ж Христос. А інші говорили, невже Галилеї Христос приходить? Чи не каже Писання, що з роду Давидового і села Віфлеєму, звідки був Давид, Христос прийде? І так щинили, що не згодив народі за нього. І деякі з них хотіли схопити його, та ніхто не наложив на нього рук. Прийшли ото слуги до архієреї фарисея і сказали їм, чому ви не привели його? І відповіли слуги, ніколи ще не говорив чоловік так, як цей чоловік. А фарисеї відповіли їм, невже і вас ведено? Хіба хто з княжів увірував в нього або з фарисеїв? Але цей народ ще не знає закону, прокляті вони. Каже тоді Никодим, той, що приходив до нього вночі один із них, хіба закона судить чоловіка, коли не вислухає його перше і дізнається, що він робить? Відповіли і сказали йому, невже і ти є з Галилеї? Розсліди й побач, що пророк з Галилеї не приходить. І знову промовив до них Ісус, кажучи, я є світло світові, хто йде за мною, не ходитиме у тьмі, а матиме світло життя. Всечесніші, дорогі отці, дорогі вірні, дорогі мої парафіяни, цілого нашого екзархату, дорогі гості з України, щиро сердечно вас вітаю з нагоди нинішнього такого великого дня, голоно зелений свят, що ми разом зійшлися, як одна українська народ, родина. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Слава! Дорогі в Христі, сьогодні святуємо День Зелений Свят. І коли ми собі пригадуємо в нас вдома, в нашій любій Україні, в Галичині і в вільному світі, Зелені Свята, має для нас великі-великі значення, для кожного. Чому? Бо в дні Зелений Свят приходимо до кам'яних і бризових хрестів, прикликаємо на коліна і хилимо голови перед тінями поляглих борців за волю батьківщини. Ми числимо наші жертви, безіменні дружинники князя Святослава і цілої княжої доби, безіменні лицарі козацької доби, повстанці гуні, Хмельницького, Крути базар, аж до наших часів їх не перелічити. Вони всі лягли за батьківщину, мають кам'яні чи бирюзові хрести.
і кості розкинені по цілому світі. Від Тихого океану через Славті, Сибір, Урал, степи України, Карпатські гори, Аушвіц, до Атлантичного океану і далі, на всіх побойовищах і півкулях світу. Всіх їх згадуємо в час зелено-святочних пам'ятів, як сьогодні. Жертви воєн, пошесті голоду, що їх напроваджує наш народ, вороги нашої батьківщини і нашої волі. Згадуємо і тих, які добровільно йшли на смерть вояків українських армій і повстанців першої і другої світових воєн. Де їх могили? Командир УПА Степан Хрін описав у своїх споминах, як виростали повстанські могили такими словами. Дивні неспутій у селі, година 12 ночі, відхід, 50 метрів далі на гостинці стріл. Тетяна запала, місяць освітив землю, вмерла. Хтось сказав пошепті, поклали тіло на палатку, занесли на рілю і в рівці приготували її землею. Так виростали могили наших борців. Усі вони наш найдорожчий скарб, який ми поклали в ту землю, що наш виростала, будувала, по якій ходили наші предки і будуть ходити наші нащадки. З могил наших відомих і невідомих борців і з могил наших предків повиває на нас вічністю. Померлі і поляглі живуть між нами далі, бо вони залишили для нас свої ідеї, свої скарби, свої труди, свої традиції, свої нескінченні завдання. Над правдивими і символічними могилами поляглих усі українці без різниці політичних і віроісповідних переконань повинні склонити свої голови. Вшануймо всіх тих, дорогі мої, відомих і невідомих борців, а головно, що цього року відзначаємо 40-річчя смерті Романа Шухевича Тараса Шупринки, головного командира УПА. Минає 40 років від хвилини, коли зі зброєю в руках на полі слави віддав життя за волю України славної пам'яті Роман Шухевич Тарас Шупринка. Головний командир Української повстанської армії, яка впродовж кількох років під час останньої світової війни, як і після її закінчення, ставила геройський спротив окупантам України. Разом з генералом Романом Шухевичем Шупринкою у нерівній боротьбі проти відвічного ворога віддали життя тисячі, тисячі найкращих синів і дочок України. За прикладом яких українців нового світу продовжують боротьбу за визволення України при помочі всім нам доступити засобів. Відзначаючи 40-ту річницю геройської смерті головного командира Української повстанської армії, українська громада вільного світу віддає пошану великому герою України, яке ім'я житиме серед рядучих поколінь як символ боротьби
українського народу, за його волю, незалежність. Роман Шухевич – це власність всього українського народу. У зелено-святочних поминках ми лучимося з духом наших предків поляглих та пригадуємо собі їх діла на те, щоб жити далі і не забувати них та заховати їх скарб. Згадаймо їх усіх як синів, як дочок українського народу, які боролися, працювали для його визволення. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Господи, помилуй! Помилуючи наших молив, ваше небесну, мані помилуй! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! За волю Нього єпископа нашого Михаїла, за тих, що служать і послужили святому храмічому, за очі наших духовних і всіх у Христі братів наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За обережені український народ нас, за правління і за все вічно. І за всіх православних християн. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй! Премоди, щоб і влади призавжди бережними прислави славали, у свій сім'ї самодоку і не посвящався мені вічені. Oh, yeah.
І Христі, нехай помине Господь Богу часу своїм, зовчинені посе вчасно віки вічні. І вас, православні християни, нехай помине Господь Богу часу своїм завжди, і повсяк часу і на віки віки. І вас, православні християни, нехай помине Господь Богу часу своїм, завжди, нині, повсяк час і на віки вічні. Боже, Боже, Христе наш, нехай пом'яне Господь Бог в царстві своїм, завжди й нині, повсякчас, і на віки віки. Святі, що Вселенська Архірія Івана Павла Бобринського, блаженніша Верховна Архіпископа нашого Тірмаса Івана, весь ученичний діапись монашичи, Богом перешторону шпіця військо, благородних посіл згадних фундаторів, доброчинців орхами цього, страдаючих братів і сестри наші в Україні, всіх вас, прославних християн, нехай помине Господь Бог Царстві своєм, завжди ним посячас, на віки вічні. Амінь. Щоб і царя всіх ми прийняли, проводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя. Помни молитву нашу, Господи мій. Господи, помилуй. Небесні, чесні дари, Господи, помолімся. Господи, помилуй! Зволиться нам вилося, твої скорбі книги ножди. Господи, помолімся! Господи, помилуй! Федро, Федро, Сина, Паси, Сини, Власне, Сиспи, Суди, Ближні, Ашим Духам, Дей, Паси, Часи, Віні, Вічині. Yeah.
відпущення гріхів. Two seconds.